Що ви бачите на зображенні поруч зі мною? Правильно, таємну військову розробку нацистської Німеччини. Англійською мовою каністра називається «Jerrycan». «Jerry» – це сленгова назва німців, ну і «can» – відповідно каністра. До початку Другої світової війни Вермахт замовив розробку більш зручної тари для палива. До цього використовувалися не дуже зручні трикутні каністри. Вимоги військових були прості. У солдата має бути можливість нести дві повні або чотири порожні каністри в руках, для чого було зроблено потрійні ручки. Великий носик і кришка для швидкого заповнення та злиття рідини. Прямокутна форма для зручності складання. Спеціальні бокові поглиблення для зменшення пошкоджень при падінні. І шар фарби зсередини для захисту від корозії. Вермахт масово забезпечував цими каністрами моторизовані частини, щоб війська швидше просувалися завойованими територіями. Але конструкція вийшла настільки чудовою та універсальною, що використовується й досі.